Всім доброго-передоброго дня! Покажу вам сьогодні мій третій орхідейний куток. За ним доглядала моя бабуся, їй 78, вон вона пішла по вулиці. Тут у мене нобіле на розмноженні. Нобіле. Вона їх так гарненько поливала. Я попросила не поливати поки що, тому що позаливала. Мій пафіопедилум врятований з Ірпіня. Це малесенький фаленопсис. Мені жіночка передала посилку з орхідейками на розпліт трошки більше місяця назад. І ось це починаю показувати. Це фаленопсис дітка. Прислала мені жіночка. Ми з нею ніколи не бачилися. Це, скажімо так, інтернет-знайома, яка вирішила поділитися зі мною. І вона навіть і не знає про мій канал. Просто ми з нею разом купляли в Бучі в одного постачальника орхідеї. А потім з початком війни вона шукала цю дівчинку. І дійсно у нас зв'язку не було. Вона в групу спільну написала. Я відповіла, що знала, що там і кабеля були перебиті. В неї Київстар. Не було зв'язку. Тому, кажу, чекаємо, поки вийде на зв'язок. Дівчинка ця з Бучі, постачальник орхідеї, дійсно потім вийшла на зв'язок. Все з нею, слава Богу, було добре. Вона вчасно встигла виїхати. Так, а ось це у мене тут нобіле на розмноженні. Получається, я кущ із цими фіолетовими крупними квітками відламала. І більше місяця, якщо не півтора, стояв він без зрушень. Бокових ростів не дав, тому було прийнято рішення, що поріжу я їх. Ну, он там попускали бруньки, але я думаю, що це у мене були старі від білого палки ці, від нобіле, а рожевий щось взагалі не хоче розмножуватись. Бабуся все рясно-рясно полила, все стоїть вологе. Так, це вже її рослина. Каже, буде щось усю цвісти. Це ще один фаленопсис, який мені прислала жіночка. Так, у нього там і коренева була. Прийшов він мені, ну, так як і інші фаленопсиси, поверхневим корінням. Це дітки, які росли в повітрі. І, ну, і ось ми їх тут адаптовуємо. Також мені передали, подарували кейк Нобіле, точніше як, маленький ростик, частинку кущика. Це дві катлеї виживші мої, і я геть за них забула, якби я не побачила у дівчат відео про катлеї і пропав, геть забулася. Це я їх пересадила півтора місяці десь назад. Тут вона в мене в мухові, в корінні ростить нові ростики. Ця катлея ще в мене не цвіла, здається, вона в мене менше року. А ця катлея була з бутонами на період початку війни. Я цвітіння її не бачила. Вона впала в сплячку, я її забрала, і вона дуже довго адаптовувалася. І з позитивного вона вже наростила коріннячко. До цього я просто поставила зверху на кору цей кущик. Він був без коріння. І цікаво, далося дуже багато нових ростиків. Місяць назад посадила золотий ус. Обламала старе і втикнула в пустий горщик. Який же ж він класний тут. Стоїть на вулиці і розростається. А старий горщик он так от виглядає. Ну, тобто старенький. Це я хотіла показати калачики. Калачики я удобрювала добривом чистий ліст, так як минулі роки наші сусіди успішно ним користувалися. Це такі красиві, красиві, колір не можу, як сказати, лососєвий, світло-оранжевий, який він цей колір. Ну, ось так от. Повернулись до катлині, коренева.
Я її спеціально тут залишила, тому що у мене, наприклад, не вистачає терпіння чекати, поки вона коріння наростить. Я знала, що вона наростить, вона вкорінюється вже вдруге після покупки. Вперше я її теж укорінювала. В неї була дуже гарна коренева в кінці лютого. А потім воно просто все пропало. Вона типу як поцвіла, видно було, що гніє. І те саме було з цією. Тобто нарощуємо по новій. Поки що тут не видно корінечку, але йдуть ростики молоді. Дякую за увагу. Нехай щастить.